Доброго ранку, в ефірі інформаційний випуск у студії Ірина Аріон. Четверті міжнародні змагання кінологічних команд розпочинаються сьогодні у Хмельницькому. Участь у них візьме 31 команда з 9 країн Європи, а також збірні Державної прикордонної служби, Національної поліції, Нацгвардії, Державної фіскальної служби та Державного підприємства міжнародних авіаліній «Бориспіль». Про це нам повідомив керівник медіа-центру Державної фіскальної служби в області Віктор Чиж. Учасники змагатимуться у пошуку наркотичних засобів, зброї, набоїв та цигарок. Розпочнуться змагання о 9 ранку на стадіоні «Поділля». За їх перебігом стежитиме моя колега Дарина Денисенко. І розповість про це у денних випусках новин. Територію Хмельницького аеропорту розчищають від зайвих дерев та кущів. Про це повідомив його директор Валерій Сорока. Роботи розпочали 10 квітня. Загальна площа, яку мають очистити, 80 гектарів. На цьому відео ви бачите, як розчищають територію аеропорту біля ангарів. На цій ділянці працює 10 чоловік. Ми вже працюємо тут 40 днів. Бо около 30 гектарів вже вирізано різної деревини, кущів, порослі. На скільки днів розраховуєте цю всю роботу? Мінімум як на місяць. Ще на місяць, так. Да. Ще на місяць, не менше. За словами Валерія Сороки, в аеропорту відновлять освітлення. Трансформаторні підстанції та лінії електропередач, які забезпечували литовище електроенергією, наразі належать державному підприємству «Украерорух». Аеропорт Хмельницький їх використовувати не може. Обласна рада звернулася до «Украерруху» та Міністерства інфраструктури про передачу об'єктів на баланс підприємства, повідомив Валерій Сорока. Комісія Міністерства інфраструктури України, яка розглядає такі питання, прийняла позитивне рішення про передачу даного майна від державного підприємства «Украерруху» нам КП «Аеропорт Хмельницький», що безперечно дасть нам можливість оперативно вирішити питання, в першу чергу, забезпечення нашого підприємства електроенергії, що в подальшому буде відзначатися на тих конкретних кроках, які забезпечують нам його сертифікат, а потім забезпечить і польоти літаків на нашому аеропорту. Мистецький фестиваль «Арт-колаж-2018» у четвер відкриють в обласному художньому музеї. Він триватиме 3 дні. Цьогоріч разом із музейниками до організації фесту долучилася обласна спілка вірменської національної культури «Арарат». Відкриє «Арт-колаж» виставка картин українського художника вірменського походження Бориса Єліазаряна. А сьогодні о 16:30 у музеї відбудеться творча зустріч із митцем. Творча зустріч і майстер-клас художника, у ході якого усі присутні зможуть долучитися до написання спільної картини. Потім художник її допрацює, і вона стане частиною музейної колекції. Це і відкриття персональної виставки художника. І третій фестивальний день буде презентація збірки короткої прози та віршів Бориса Єліазаряна «40 джерел», яка нещодавно буквально побачила світ у видавництві «Старого Лева». За словами Ольги Долінської, у четвер на фестивалі «Арт-колаж» відбудеться майстер-клас з гончарства. У п'ятницю покажуть, як виготовляти ляльку-мотанку. Також плануємо, що в рамках фестивалю відбудеться засідання клубу «Параджан оф Арт». Будемо дивитися фільм Романа Балаяна «Ніч в музеї Параджанова». Для поціновувачів пригод музейної експозиції ми підготували цікавий квест. Перше відбудеться «Ніч музеї», саме 18 числа у Міжнародний день музеїв відбудеться така театралізована нічна екскурсія з каганцями. І це було останнє повідомлення випуску на цю годину. До зустрічі в ефірі. Залишайтеся з нами.